Концепція циркулярної економіки в Україні. Еволюція відносин людини з природою має довгу та непросту історію. Кількість населення планети постійно зростає, а разом із ним ростуть і його потреби. Якщо не відділити темпи економічного росту від темпів використання ресурсів, до 2050 року людство щорічно буде споживати понад 140 мільярдів тонн руди, викопного палива, мінералів та біомаси. Індустріалізація допомогла мільйонам людей подолати бідність і покращити якість життя. Але водночас спричинила умови, в яких людство та планета більше не можуть існувати. Необхідно створити таку систему, в якій захист довкілля буде пліч-опліч йти з економічним зростанням. Світ потребує фундаментальних перетворень для забезпечення сталого виробництва і споживання та подолання до 2050 року кліматичної кризи, враховуючи потенціал нашої планети. Сьогодні в більшості країн світу переважає лінійна модель економіки, коли ресурси добуваються, переробляються та перетворюються у відходи, які не мають подальшого застосування. Однак зміни вже відбуваються, і циркулярна економіка поступово набирає обертів. Національні промислові підприємства споживають природні ресурси для виробництва своєї продукції, переважно не піклуючись про подальшу утилізацію утворюваних відходів. Виснажуються надра, забруднюється довкілля, накопичуються відходи, що призводить до деградації природних систем та екологічних катастроф. Для вирішення екологічних та соціально-економічних проблем зусилля світової спільноти наразі зосереджені на досягненні сталого виробництва та споживання. Існує нагальна потреба перейти на модель циркулярної економіки через очевидні економічні наслідки від деградації довкілля чи втрачених економічних можливостей тих виробництв, які не використовують повторно матеріали після їхнього першого життєвого циклу. Циркулярна економіка – це самовідновлювана економічна система, яка дозволяє максимально ефективно та екологічно використовувати ресурси на всіх етапах виробництва та залучити весь ланцюг вартості товарів та послуг для створення замкненого циклу. Розглядаються способи багаторазового використання продуктів, деталей та матеріалів. Всі відходи, що утворюються в процесі виробництва, повторно використовуються в інших ланках ланцюга вартості, що дозволяє уникнути забруднення довкілля. Нова і більш екологічна безпечна модель економіки – це не тільки вимога сучасного світу, а й чудова можливість для України підвищити економічні показники, покращити добробут населення і зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Циркулярна економіка пропонує підприємствам ощадливе використання сировини, ефективне споживання наявних ресурсів та зменшення утворення відходів – принцип 3R. Зменшуй, повторно використовуй та перероблюй. Циркулярна економіка виходить за рамки виробничого процесу та інтегрується в економіку країни як основна стратегія для пошуку синергії у створенні замкненого циклу використання ресурсів. Впровадження такої економіки передбачає побудову нових бізнес-моделей на основі екодизайну, ремонту, повторного використання, відновлення й заміни продукції для максимального запобігання утворенню відходів. Підсумовуючи бізнес-моделі циркулярної економіки, виділяють 5 основних компонентів. Перший – дизайн продукції. Це проєктування виробів таким чином, щоб вони мали більш тривалий термін використання та можливість ремонту, демонтажу, повторного використання чи перевиготовлення. Другий – виробничі процеси, в яких усі ресурси використовуються максимально ефективно. Третій – споживання ресурсів. Сприяє відповідальному вибору споживача через маркування продукції з інформацією про вплив на довкілля, споживання енергії чи води та термін використання продукції. Кожен громадянин може долучитися до циркулярної економіки у своєму повсякденному житті та стати частиною певних змін. Четвертий – управління відходами. Передбачає пріоритетність етапів поводження із ними, запобігання утворенню, обробка для повторного використання, рециклінг та відновлення. При цьому перевага надається запобіганню та повторному використанню. Захоронення відходів на сміттєзвалищах вважається найменш прийнятним варіантом. П'ятий – перетворення відходів в ресурси. Розширює ринок вторинної сировини та повторного використання.
Гасло циркулярної економіки – забезпечити максимальну ефективність кожного процесу в життєвому циклі товарів чи послуг. При переході на таку модель економіки промисловість очікують радикальні зміни – від вибору сировини, способів виготовлення продукції до використання побічних продуктів одного виробництва як повноцінної сировини для іншого. Це дозволить уникнути втрати вартості матеріалів і продукції, дефіциту ресурсів, різкого зростання цін, накопичення відходів, деградації довкілля і зміни клімату та сприятиме розвитку інновацій, зростанню кількості робочих місць і підвищенню конкурентоспроможності економіки. Україна обрала «зелений курс», в якому основним компонентом є циркулярна економіка. Наша країна і надалі стимулюватиме розвиток національної економіки, дбатиме про покращення здоров'я та добробуту людей. Сьогодні Європейський Союз реалізує програму Європейського зеленого курсу. Це потужний комплекс заходів, який допоможе країнам ЄС досягти вуглецево-нейтрального рівня до 2050 року. До нової стратегії включено дії ЄС щодо циркулярної економіки, які дозволять пришвидшити перехід до неї, захищаючи біорізноманіття та стимулюючи інновації. Центр ресурсоефективного та чистого виробництва впроваджує практики та принципи циркулярної економіки в Україні. За 8 років існування, за підтримки ЮНІДО, центр допоміг 180 вітчизняним підприємствам визначити на своєму виробництві потенціал до ресурсозбереження. Економія, раціональне використання та ефективне споживання ресурсів – це все має бути в основі успішного та сталого бізнесу. Ваше підприємство може отримати низку переваг, долучившись до зеленого курсу України. В цьому вам допоможуть кваліфіковані експерти Центру ресурсоефективного та чистого виробництва. Відео розроблено за фінансової підтримки Європейського Союзу.